І я вітаю сонечко, здравствуй, золоте. Я вітаю квіточку, хай вона цвіте. Я вітаю дощик, лися, мов з відра. З гостями вітаюсь, зичу їм добра. А в ці місяці підряд маємо багато свят. Зеленіють буйно трави. Місяць цей, звичайно, травень. Запрошую вас, малята, на спостереження за змінами природи весною. Травень – місяць світлої зелені, буйного цвітіння садів. Із небесної блакиті, з дерев і кущів линуть радісні пташині голоси. Травень – останній місяць весни, тому на вулиці вже тепло, сонечко гріє своїми промінцями, травичка зеленіє, квіточки розквітаються, дерева вдягають зелене вбрання, вони вкриті листочками. А також люди почали працювати в садах та на городах. Пропоную пригадати весняні квіти. Проліски, схожі на небо, хмаринки. Прокинувся пролісок, подивився на голубе небо та захопився його кольором. І пофарбувало весняне небо квіточки проліска у свій весняний голубий колір. Слідом за проліском прокидається наступна квіточка. Це підсніжник. Слідом за підсніжником з'являється і тягнеться до сонечка ось ця квіточка – мати і мачуха. Малята, за чим ми сьогодні з вами спостерігали? До нових зустрічей!